партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. Весна нарешті вже повністю вступила у свої права і навіть в одязі на короткий рукав зовсім не холодно. Проте 22 квітня 1921 року міська влада Чикаго прийняла закон, за яким жінок, які з'являлися на вулицях у коротких спідницях або з оголеними руками, штрафували на суму від 10 до 100 доларів. А чи дозволить нам тернопільська погода порушувати чикаські закони, нам розкажуть тернополяни. Привіт! Мене звати Катя і я хочу вам прочитати прогноз погоди на 22 квітня. По області 22 квітня чекаємо на мінливу хмарність, проте опадів не буде. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1,6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0,3 градуси. В день температура триматиметься на рівні 12-17 градусів тепла. День добрий, прогноз погоди по місту на 22 квітня. Мінлива хмарність, проте без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, проте на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. В день температура триматиметься на рівні 12-14 градусів тепла. А 22 квітня 1760 року у музичному залі Лондона відбувся дебют роликових ковзанів. Їх винахідник, юний музикант-бельгієць із скрипкою в руках, вкотився до концертної зали та, навіть не встигнувши продемонструвати свою майстерність, врізався у дзеркало. Я ж бажаю, щоб на вашому шляху ніколи не було перешкод. Гарного настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.